Собака, що облетіла світ, молода пара українців підібрала умируще цуценя на відпочинку в Індії, виходили його і вже не змогли покинути. Чапаті подорожує тепер від Рима до Непалу, має акаунти в соцмережах і тисячі підписників. Українці створили перший в світі блог про те, як подорожувати з твариною. Нюанси перельотів та готелів в різних країнах. Адже фотографії тварин-мандрівників в соцмережі безліч, однак проблеми переваг таких подорожей господарі не описують. Яке життя індійської мільйонерки з нетрів знає Наталка Гончарова. Тут Чапаті має такий вигляд, що люди позаздрять. Однак, коли Женя з Христею її знайшли в індійському містечку, навіть не вірили, що виживе. Возвращаясь ночью в отель, увидели такое плачущее мелкое существо. Она была размером с ладонь, ей было примерно 3 недели, и она умирала. Следующее утро мы нашли ветеринарную клинику. Это была государственная ветеринарная клиника, там, где прием нам обошелся на наши деньги в 2 гривны. Обслуживание было соответствующее. С метра или с 2 было видно, что она вся в блохах. Человек, который принимал, она вот так посмотрела. Собаки блохи. Спочатку хотіли лише виходити цуценя, однак розлучитися не змогли. Родина подорожувала півроку, собака з ними. Единственные виды транспорта, на которых не было Чапати, это, наверное, там какие-то ракеты. Ну, на мопеде мне очень нравилось кататься. Но приходилось. Виявилося, собачі квитки не дешевші за людські. Самый дешевый билет был около $100 на собаку, а самый дорогой долларов 400-500 это может стоить. Окрім цього, треба ветпаспорт, щеплення і купу дозволів, які варіюють від країни до країни. Ну, наверное, для перелета микрочип обязательно ветеринарный паспорт, прививка от бешенства, разрешение от страны, чтобы вывести собаку, и разрешение от страны, чтобы туда эту собаку завести. Щоби зробити всі дозволи, пара іноді затримувалася в азійських країнах на місяць довше. Там із собаками не церемоняться. У этих людей собаки делятся на 2 категории – вкусная и красивая. І ще складніше з дружелюбними для собак готелями та ресторанами. Посреди дороги стоит железный стол. Тебя даже туда могут. Да, были случаи, когда нас попросили из такого столика. Коли пара зрозуміла, що підказок про польоти з тваринами в інтернеті майже немає, вирішила створити блог. Там усе описують і відповідають на тисячі запитань. А ще Чапаті надихає користувачів допомагати безпритульним псам. Їй про це пишуть. Тебе будет интересно узнать, что ты меня вдохновила и сегодня подобрал 9 собак. Анкета індійської собаки на прізвисько, яке в перекладі означає «плаский хліб», є навіть на сайті знайомств. Лайкають її частіше, ніж дівчат. В Украине мы все равно не найдем Индийского принца. Коли віртуальна популярність улюблениці почне приносити гроші, Женя з Христою хочуть побудувати притулок для таких самих знедолених собак, які розуміють команди не гірше за породистих. Намасте. Молодець. І люблять людей дужче. Наталя Гончарова, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.